Хуйная сплошная! Це не хуйна сплошна! А яка це? Це не хуйна сплошна! А яка це лінія? Це не хуйна сплошна! Я поїду... Доброго. Доброї ночі. Допрал поліції чи дзвоняв ми. Поліцейські патрульна поліції місто Вітава. Якщо бути зовсім точним, поліцейський роти номер 3 батальйон управління патрульної поліції місто Вітава. Зупиняв вас згідно ТСК та суті закону України про національну поліцію, а саме перший з приводу того, що існує орієнтування на скорий транспортний засіб через серію протяжок місті Коростишка. Знаєте, що місті Коростишка? 20 кілометрів назад ви його повинні були як мінімум приїхати. Коростишів? Зупинили зупинку в правій смузі для руху, не в крайній, в середній. Крайня це у нас була система для гальмування і повороту. Пункт 15.1, нічого вам не каже. Пункт 15.2. Ви мені щось два пальця показували. Дві полоси. Дві полоси? Це що? Пересікати не можна. Пересікати не можна? Так. А дві полоси це що іменно? Це дорожня розмітка. Що ви маєте на увазі? Дорожня розмітка. Дорожня розмітка. Так. Знаєте що? Це ви, мабуть, маєте на увазі подвійну суцільну смугу розмітку, так? Знаєте, що розділяє подвійна суцільна смуга? Суцільна? Ну що може розділяти? Я вас питаю, ви знаєте, що напоїде? Знаю, знаю. Що саме? Ну що, це екзамен чи що? Ну мені просто цікаво, ви мені показували. Ні, ну цікаво, я не знаю, що таке дорожня розмітка і що це за розмітка, якщо я вас тут зупиняю, чи як? Ну якщо двойная, то що? Двойная, сплошная, якщо? Ну. Ну то що я, то що я нарушив? Ширини, вона повинна що я, що 10 я при... сантиметрів тут, 10 сантиметрів тут, 10 сантиметрів тут. Вона розділяє напрямки для руху, напрямки. Це значить напрямок, ви в ту сторону їздите, а другий напрямок це вам назустріч. Ну. Оце подвійна суцільна. Тоді її не можна пересікати. А то що за суцільна подвійна? А то що за подвійна? Читайте правила, ви ж підкована. Ну то ж підкована, 40 років вже підкована. Що? А звідки ви знаєте, що я людина підкована? Так, а це яка? Суцільна смуга, правильно? Яка? Ну то цю ж одну на обочину ж пересікати можна. Ви суцільно пересікли? Ну то ж пересікли, це ж обочина. А то ж теж обочина? Двойная сплошна. А це одна там сплошна? Там полоса замедлення, полоса розгону. Так само, де ви пересікали, це була полоса для виїзду. Полоса для полоса розгону. Уже кончилась, полоса розгону. Ні, я за полосою. Там, вона не закінчилась. Я за полосою розгону. Зупинився. Ні, там, де ви виїжджали, ага. Це нічого не закінчилося. Слухаю далі. На даний момент, от, куском колеса знаходитесь на цій полосі. На цій полосі куску. А як? Ну, составляйте постановлення. Не питання. Будь ласка, посвідчення водія, ваші реєстраційні документи, транспортне засобу. Для чого? Що? Для чого? Що значить для чого? Я вам причину зупинки пояснив. Привітався, представився, правильно? Добре, ви давайте. 4А чекаю, поки ви мені пред'явите. Давайте розглядаємо справу. Ну, розглядаємо. Шановний, я чекаю, поки ви зробите те, що від вас вимагає закон. А що вимагає закон? Що вимагає закон? Ну. Вимагає пред'явити мені посвідчення водія, реєстраційний документ на даний транспортний засіб, страховий поліс. А для чого страховий поліс? Ще раз скажіть, внятніше, я вас не чую через слово. Для чого страховий поліс? Для чого страховий поліс? Задавайте питання законодавцям, ну я встановлюю ці правила.
Не ви встановлюєте? Не я встановлюю. А в яких випадках показується страхування? В яких випадках відкривається закон України про обов'язкове страхування цільнеправової відповідальності за ризики наземних транспортних засобів? Читаєте? І читаємо, і читаємо. У випадках ДТП. 21 стаття, частина 2. ДТП. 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 Складання протоколу. Відкриваєте 21 статтю. Складання протоколу. Ну ні в коїм разі не... Ви мене слухайте, що ви покричать хочете. Ви не дочитали і половини того, що вам потрібно знати. Добре. 21 стаття, частина 2. Учасник дорожнього руху, водій в даному випадку, повинен мати при собі поліс і пред'явити... Маю. І пред'явити... Маю. Службам, які перераховані в частині 2. Читали таке? Чи ви тільки... Маю, маю. Що? Маю. Маєте? Маю. Дуже добре. І пред'явити. Будь ласка, чекаю, поки пред'явити. На підставах яких? На підставах закону України про обов'язкове страхування цільнеправової відповідальності. В яких случаях... Ви мене слухали? Чи ви тільки... Слухали. Я вам говорю, при ДТП, при складах... Яке ДТП? Яке де ДТП? Прочитали? Де ви прочитали, що це тільки два випадки, і в інших ви не про... У законі про страхування ви прочитали. Ви одну тільки частину статті читали? Чи може весь почитаєте? І що весь? Весь а для чого мені? Я читаю ті статті, які... Які вам подобаються, а інші не читаєте, правда? Да. Дуже добре. Чекаю посвідчення водія, реєстраційний документ, так само страховий поліс на транспортний засіб. Ну включіть вже її, що ви там дивитесь? Не несіть. Кого нести? Яйця? Як ви сказали? Яйця нести? Що нести? Що це за такі... Що це у вас за такі? Ви мені що... Ні, що за яйця? Я не поняв, що за яйця? Я не можу поняти, що я вам нести довго, розумієте? Ну несіть постанову, будемо оформляти, розглядати. Яку постанову? Що вам взагалі верзеться? Я не розумію абсолютно вас. Щось нести, якусь постанову, якісь протоколи. Ну то куди ви мої дані будете вносити? Я чекаю, поки ви пред'явите мені посвідчення. Для чого? Реєстрацію. Що значить для чого? Для чого? Верховну Раду питання, для чого ви повинні пред'явити поліцейському на вимогу відповідні документи? Чого ви мені його задаєте? Ну для перевірки. Для чого ми тут стоїмо, розмовляємо? Для перевірки. Для чого ми живемо, в принципі? Для перевірки. Для якої? Ох, який ж ви... Ви повинні пред'явити. Який ж ви грамотний? Там мети ніде вказано, розумієте? Ну. Читайте повністю законодавство. Не я читаю, я геть читаю повністю. Правила дорожнього руху повністю читайте. Тоже читаю. Мітка на дорожній дорозі. Тоже читаю. А потім щось намагайтесь доказати, розумієте? Да. Я читаю, поки ви мені пред'явите посвідчення водія, реєстраційний для документ. Чого я маю пред'явити? Ну, об'ясніть, для складання постанови, протоколу. Де сказано, що вам я щось повинен пояснити, і що ви повинні... А ви нічого? Для чогось. Ви нічого вам не повинні? Вам сказано, на вимогу. Все. На вимогу я і все. Я вимагаю на даний момент цього. Ну, тож, будете документи для чого? Для перевірки. Для чого? Це ви щось собі придумали і хочете, щоб я звав... Ну, в 35 статті закону про поліцію. Там про зупинку, кажеться, про документи. Про зупинку. Порушення, ну і що? Яке? Ну, які там 9 випадків? Ну, там є пункт такий, я щоб для перевірки. Я вам сказав, статтю, які питання? Яку статтю сказав? 35. 35 статтю? І закон сказав. Там є для перевірки документи для перевірки? Я вам що, сказав для перевірки, чи що? Я сказав, що я вимагаю вам пред'явити посвідчення водія, реєстраційний документ і страховий поліс. Просто народ. Повністю називається поліс обов'язкового страхування цільнеправової відповідальності. То, що ви там собі на камеру наговорили, це вам удачі, я бажаю, з цієї відео. На YouTube викладуйте, будемо дивитися разом з вами, сміятися. Не займаюся. Що? Не займаюся. Дарма. Було б дуже гарно. А чого? Ну, а чого? Це ви що будете вказувати, чим мені займатися, ну, як мені жити? Щось нести. Ви закрепко молоді для мене указували. Що? Ви служіть нормально. Вам розумієте, чи? Вам повинен служити. У вас манія величі. Я думаю, що так. Да. Чекає, поки мені пред'явити посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб. Просто так не буду, причина просто мені. Просто так, за що нікому не буде. Ну не поїду, не поїду. На основі 265 прим. 2 статті яку? Кодексу України про адміністративні правопорушення, даний транспортний засіб тимчасово заблокований. Нікуди ви не чекаєте. Оскільки ви на даний момент здійснюєте адміністративне правопорушення.
Инспектор, посвечення можна? Алло? Інспектор? Інспектор, посвідчення можна, алло? Пожалуйста, якщо можна.